Вітаю. 11 вересня двох дітей у Запорізькому академічному ліцеї відсторонили від навчання через відсутність щеплень. Тож сьогодні у темі дня говоритимемо про те, що таке колективний імунітет і чи загрожують діти без щеплень тим, у яких зроблена вакцинація. Суспільне Запоріжжя стежить за цими подіями від самого початку. І сьогодні ми продовжуємо цю тему. У студії для вас працюють Інна Халип. Дякуємо за мову жестів Галині Воротніковій. А я вітаю у нашій студії Марину Колереву, завідувачку відділення організації епідеміологічних досліджень обласного лабораторного центру. Добрий вечір, пані. Добрий вечір. А також Тетяну Озерову, директорку департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації. Добрий вечір, пані Тетяно. Також нашим телеглядачам хотіла нагадати, що ви можете телефонувати протягом ефіру до нашої студії за телефоном 239-02-19. Ставте свої запитання. А також триває трансляція програми наживо у Фейсбуці та на нашому сайті UA-Запоріжжя. Долучайтеся до обговорень. І от, власне, я вже казала, що Суспільне Запоріжжя стежило за цими подіями від самого початку, спілкувалися наші новинарі з батьками. Давайте пригадаємо ці події і послухаємо, що казали тоді батьки. 3 сентября мені видали наказ директора. 3 вересня директор видав мені наказ іменний, тільки на мою дитину, що вона відсторонена, але тільки чомусь до 10 вересня, бо в неї нема щеплень. Сьогодні 11 вересня, минуло 4 уроки, все було добре, а потім мою дитину не пустили на уроки. Я сиділа на уроках, все було добре, вже почти останні уроки я сиділа, ну все було добре, тому я не думала, що мене вигонять. Тут таке. Мою дитину вивели з уроку, посадили на лавці і сказали, що вона до занять не допущена у зв'язку з відстороненням за наказом директора. Хто це зробив? Це зробив вчитель фізкультури та один з заступників директора, які вивели фізично, посадили дитину на лавці, сказали, вона до кінця навчального дня буде сидіти тут на лавці. Вам подзвонили? Мені зателефонувала класний керівник. Зранку я прийшла, мала розмову з заступником директора Таран Ілоною, яка видала мені наказ для ознайомлення, що дитину відстороняють від занять. На підставі того, що нам надано відомості про щеплення. Де зараз дитина? Як вона себе почуває? Дитина розстроїлась, зараз вдома самостійно займається, проходить вправи, які мала проходити тут в школі. Це ми, нагадаю, бачили коментарі батьків. І у нас є наша кореспондентка, редакторка новин Олександра Давиденко. Вона спілкувалася з директором академічного ліцею Запорізького. Давайте вислухаємо їх позицію перед нашим обговоренням. Тож прошу коментар директора Вадима Комісарова. Колізія в чому? Колізія відповідальності. Бо кожен зараз хоче зняти з себе відповідальність. І ось я таки знайшовся, беру на себе відповідальність за свою школу. Так, я директор. Я маю нести відповідальність за всіх тих учасників освітнього процесу, які в мене є, в тому числі за батьків, вчителів і дітей. Перш за все, за фахом, за освітою юрист і історик. Основний закон – Конституція. Стаття 3 пише, що людина, її життя і здоров'я і безпека є найвищою соціальною цінністю. Бачите, тобто життя і здоров'я людини – це перше. Всі решта прав і обов'язків людини витікають з цього, власне, цієї статті про життя і здоров'я людини. А так само тобто, в Конституції є вони, стаття на право ні, на ні, так ви ж слухайте, що я кажу, що є безумовною цінністю. Це перше – життя і здоров'я людини. Всі решта є похідними, другорядними. В тому числі і право на труд, і на освіту, і так далі. І всі ті права, які є другорядними, вона перш за все має забезпечити перше – право на життя і здоров'я людини. В нашому сенсі це діти і всі ті учасники освітнього процесу. Далі ми йдемо за статтею 49. Кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу і так далі. В розвиток того, що я вам сказав. Стаття 3, 49 і далі стаття 53. Кожен має право на освіту. Тобто освіта, і це є вже прецеденти,
і на рівні Верховного суду, і є прецеденти на рівні місцевих судів. Такий же самий випадок відбувся в Хортицький район, де те ж саме було, де не прищеплювали дитину, але рішенням суду було встановлено це власне законне рішення. Дитина була не допущена. Рішенням суду було встановлено, що треба робити і що директор робив правильно, коли він відсторонив дитину. Я вчора поцікавився, що ж зараз з цією дитиною. Вона прищеплена вже. Вона в цій школі прищеплена, і все, вона ніякого, як то кажуть, додаткового навантаження на здоров'я інших дітей не несе. Це те, що я сказав з Конституцією. Так, а далі я ж іду закон про освіту. Да? Тобто з першого витікає друге. Закон про освіту, який пропонує стаття 9 «Форми здобуття освіти». І зараз ми не виключили дітей зі школи, вони є членами нашого колективу. Ми своїм наказом дали можливість їм обрати іншу форму освіти, і ми з ними працюємо вже більше півроку. Ми зараз не можемо їх допустити до повного колективу, а це зветься так звана денна очна форма. Всі решта форм тут перелічені, дивіться, стаття 9. Будь ласка, обирайте. І як з'ясувала наша редакторка новин Олександра Давиденка, очільниця міського департаменту освіти і науки Наталя Вітковська та головна спеціалістка територіального відділу освіти Олександрівського району Віра Даневська під час телефонної розмови підтвердили свою участь у розслідуванні обставин цієї справи. І коментарі пообіцяли надати після завершення роботи спеціальної комісії. А батьки зазначили в телефонному режимі, що діти поки що знаходяться вдома. Пані Тетяно, от щодо цієї комісії і вашу думку, як представника все ж таки? Моя думка вже була озвучена, я неодноразово зверталася і до органів місцевого самоврядування. І все ж таки я хочу наголосити, що до закладу освіти головна їх місія – це освітня діяльність. І тому не можемо ми вирішувати за систему охорони здоров'я, яка, до речі, відповідає за розповсюдження чи не розповсюдження інфекційних хвороб. А ми повинні вчити. Тому позиція моя така, що ми повинні запропонувати дитині різні форми навчання. Якщо батьки не згодні, то ми не повинні сьогодні ставити дитину заручником тої ситуації, яка склалася. Дитина 4 роки ходила в школу. 4 роки вона тільки за довідку приносила довідку, що вона здорова. І зараз вона принесла довідку, що вона здорова. У неї є пробруф'є, в неї є група для того, щоб вона відвідала фізичну культуру. І вдруг дитина стала загрозою небезпеки для дітей. При тому, що немає ніякої інфекційної сьогодні загрози в школі, немає спалаху. Дитина під наглядом батьків, під наглядом сімейного лікаря, вони відповідають за здоров'я дитини. Дитина пройшла профілактичний огляд, в неї є довідка номер 086-1О. Тобто це довідка про медичний обов'язкове профілактичного огляду. І вдруг дитина стала небезпекою. Тут питання, розумієте, не тільки колізії законодавства і хто як її трактує. Наше завдання освітян – надавати освітні послуги, вчити. І сьогодні той факт, він розслідується, на якій підставі директор видав той ганебний наказ, ми його засуджуємо. Я вам більше скажу, ми не маємо права сьогодні відстороняти дитину від занять. Це додатково ще в практиці не було. Відсторонити дитину від занять. Це вже директор взяв на себе таку, знаєте, дуже велику відповідальність і призвищив свої повноваження. Але він там казав, що була альтернатива запропонована, там домашнє навчання. Але батьки працюють. Батьки не можуть залишити дитину вдома. Зумієте? Батьки не погоджуються, бо вибір форми навчання – це все ж таки завдання, це право батьків вибрати не тільки школу, але й форму навчання. Я хочу зазначити, що от ця ситуація стосується тих дітей, так, от яких відсторонили від навчання, які здорові і протипоказань за медичними показаннями відщеплень в них немає. Має. Тобто це не йдеться про дітей, яким за станом здоров'я забороняється робити щеплення. Але у них, у всіх, у мам і у тат є причини, чому вони так не роблять.
І коли ви поспілкуєтесь більше не тільки з цією мамою, а з цими батьками, які сьогодні мають такі ж проблеми не тільки в цій школі і не проходять щеплення, у них у всіх є питання і до охорони здоров'я, і до вакцинації. У них у всіх є приклади, не позитивні приклади саме після щеплення. Щодо того, як наші громадяни обізнані, після цього сюжету, який вийшов наших новинарів, він був розміщений на нашій сторінці «UA Запоріжжя» на Фейсбуці, і там досі триває обговорення, коментарі. От ми можемо навіть зараз побачити, десь близько 100 коментарів вже, і люди висловлюють свої думки, різні думки, хтось позитивні приклади, підтримують адміністрацію школи, хтось не підтримує, у когось питання до якості самих вакцин. Ми не можемо робити якісь певні висновки з цих коментарів, але те, що запитань багато, то це дійсно. От, пані Марино, от щодо колективного імунітету, от по-перше, я хотіла вас запитати щодо нормативної бази. Є ж закон, як батьки роблять, не роблять, але є ж певні закони, так? Щодо є обов'язкові щеплення за законом. Так, да, дійсно є закон. Є закон про захист населення від інфекційних хвороб, який визначає обов'язкові щеплення. Обов'язкові. Це щеплення проти туберкульозу, дифтерії, правцю, кашлюку, поліоміеліту та кору. Ці щеплення є обов'язковими. Цей же закон визначає, що дитина, яка не має щеплень, не щеплена, не може бути допущена до будь-якого дитячого колективу, організованого дитячого колективу, будь то дитячий садок, дошкільний заклад, або школа, або інший будь-який дитячий колектив. Саме ця законодавча база є тою підставою, що, в принципі, дитина взагалі не могла відвідувати дитячий цей заклад, ту школу. Не повинна була допущена туди, якщо вона була не щеплена. Виключена є тільки ті діти, які не щеплюються за станом здоров'я, які мають протипокази за станом здоров'я, медичні протипокази, або щеплюються за індивідуальним календарем щеплень. Тоді вони можуть бути допущені до колективу з цим індивідуальним календарем та там потім продовжувати свої щеплення по індивідуальному графіку. То, що діти допускались і допускаються, і досі допускались, порушуючи цей закон, статтю 15 до організованих закладів, це ми всі знаємо. Це було весь цей час. Чому до сих пір ми не можемо зупинити спалах кору? Це саме наймасштабніший спалах кору за всі роки незалежності країни. Він триває вже з 2017 року. І немає ніяких тенденцій до його зупинення. Якщо в прошлому році захворіло понад 55 тисяч в Україні, в цьому році за 8 місяців вже понад 57 тисяч. І в нашій області в цьому році вже 849 випадків, в тому році було 365. Тобто наростає ситуація. А летальні випадки? Летальні випадки в нашій області не зареєстровані, в цілому по Україні 39 осіб за весь цей спалах вже вмерло. Чому це відбувається? Тому що у нас не щеплені діти ходять до організованих закладів. Ми маємо дуже багато спалахів, але не в нашій області. В нашій області я не можу сказати, що зараз є спалахи в школах. У нас діти більш-менш щеплені, краще, ніж в інших областях. Західні області – це перші області, які дуже плохо щепили своїх дітей, і вони допускали їх теж до школ. Там мають дуже великі і багато спалахів саме в організованих закладах серед дітей. Тому таке рішення було прийнято, і 28 вересня надійшов лист від Міністерства охорони здоров'я, ще підписано Уляною Супрун. Ми знайшли, я перепрошую, можна показати лист. Так, я думаю, що це такий же самий. Ми нам просто давали рекомендацію на сайті Міністерства науки та освіти. Також є ми потім покажемо там документи. Цим листом взагалі рекомендована заборона видачі навіть цих довідок.
за формою 086, які, дітям, які не щеплені, з тим, щоб не допускати їх в організовані колективи та якось зупинити цю ситуацію та подолати кір. І... А от що таке колективний імунітет? Колективний чи імунітет... загрожують ці діти? Чи вони становлять загрозу, якщо в них немає дивіться, щеплень? Колективний тим імунітет, дітям, які мають це щеплення. Імунітет, який є в колективі, загальний імунітет. Він має бути не менш, ніж 95%. Не менш. Чим вище, тим краще. Що це таке? Це значить, що ті відсотки дітей, які не щеплені та перебувають в цьому колективі, за рахунок щеплених, вони мають дуже низький відсоток вірогідності захворіти. Оцей колективний імунітет якось утримує ту ситуацію, благополучну епідемічну ситуацію в колективі. Але враховуючи, що в кожному колективі є діти, не щеплені за станом здоров'я, за медичними протипоказами, от саме на цих дітей оці відсотки якби і заложені. А якщо діти не щеплені за причиною відмови, то таких дітей чим далі, тим буде більше, якщо нічого не робити для того, щоб вони щепились та батьки перестали відмовляти. Хотіла додати. То ви вважаєте, якщо ми дітей сьогодні не будемо пускати в школу і виконувати свій прямий обов'язок, вчити дітей, ми зупинимо кір? Я вважаю, що це буде дуже... Ці діти ходять в кіно, ці діти спілкуються на майданчиках ігрових, ці діти є здорові діти за медичними показниками, ці діти вчаться в школі разом з тими, які не щеплені по медичним протипоказанням, і ми сьогодні говоримо, що ці діти складають стали небезпечними. Шановні друзі, ми сьогодні плутаємо трошки поняття. Да, є розуміння розповсюдження інфекційних захворювань. Це біда. Ми повинні говорити це на всіх передачах, говорити про те, що батьки імунізуєте дітей, вакцинація. І з дорослим теж треба вакцинація. Але сьогодні, відповідно до нормативних документів, які сьогодні існують, чинні і заюстовані, до речі, лист Міністерства охорони здоров'я і лист Міністерства освіти і науки, не юстовані, вони не мають, вони рекомендовані, але не мають юридичної сили. А от наказ про затвердження порядку зарахування перевезення дітей в школу, він заюстований, він має юридичну силу. І в переліку документів для зарахування в школі немає довідки про щеплення. Чому? Тому що це персональні дані дитини. Вони убрані. У нас є тільки довідка про профілактичний огляд. З рекомендацією дитина пройшла огляд тоді, пройти ще коли, і рекомендації, які є за протоколом медичної тайни. Тобто сьогодні щеплення – це відповідальність сімейного лікаря, батьків, і між собою вони вирішують питання, тобто, щодо... Тобто лікар не мав надавати довідку про здоров'я? Або не давайте довідку. Тобто це відповідальність, ви вважаєте, все ж таки лікарів? Тобто, щоб вони не давали в такому випадку знаєте, довідки? Я не думаю, що лікарі будуть поступати правильно, якщо він здоровий дитині. По всім інструкціям медичним вони повинні давати довідку, а вони не будуть давати. Розумієте, це теж буде спалах негодування у наших батьків. Насамперед, ця ситуація і ці закони направлені на те, щоб батьки дійсно щепили своїх дітей. Щепили, бо це наша країна не є виключенням. Чому в нашій країні ця полеміка розвивається? Чому? Всі країни Європи, всі країни Америки... Нема там такого, щоб діти відвідували будь-які заклади нещепленими. Чому в нашій країні це питання виникає? Ну, от я просто хотіла зазначити, от щодо документів. Ми просто зверталися до прес-служби Міністерства освіти та науки. Вони нам порадили подивитися документи на їхньому сайті, сказали, що вони є чинними, незважаючи на те, що зараз склад Кабінету міністрів і міністерств змінився, документи є чинними, нормативні. І от є рішення, все ж таки, воно опубліковано, я прошу нашого режисера ще раз показати, є рішення, була спільна прес-конференція двох міністерств, чи можуть діти відвідувати Міністерство освіти та науки та Міністерство охорони здоров'я. Тут, на жаль, не дуже видно, я сподіваюся, нашим глядачам краще видно. І все ж таки висновок, що не можуть, і посилаються на висновок Верховного суду, який був оприлюднений 14 серпня 2019 року, що все ж таки, от, враховуючи всі нормативні документи, які є, і закони, не можуть такі діти відвідувати навчальні заклади. І а там ще є переклик. А Верховний суд, ти бачив висновок?
Ну, я вам кажу, от те, що ми знайшли, ви можете доповнити або сказати. Потім, от у мене ще питання є щодо, а це рекомендований лист був, про те, що ви казали, що це є рекомендація. Щодо довідок, які потрібні для зарахування. От, власне, на цьому сайті ми знайшли таку інформацію, які медичні довідки потрібні дитині до 1 вересня. Це форма 086-1. Довідка учня загальноосвітнього навчального закладу про результати обов'язкового медичного профілактичного огляду. Довідка форми 063, карта профілактичних щеплень. І там є таке зазначення, я не буду зачитувати повністю, це можна перевірити. На сайті міністерства, можна я дочитаю. І тут є, от ви кажете, що довідка не потрібна. Тут пишеться, що якщо дитина була вакцинована вчасно за календарем профілактичних щеплень, то з 7 до 14 років їй не проводитимуть вакцинацію чи ревакцинацію. Відповідно, дані у карті профілактичних щеплень не оновлюються і довідки не потрібно. Ну, тобто не потрібно тій дитині, яка своєчасно робить щеплення. Чи ми якось не так зрозуміли? А якщо дитина не робить щеплення, то їй тоді лікар має зазначити, от в цій довідці 086-1, має зазначити і написати, що в неї немає щеплень, що вона має зробити. І вже брати на себе відповідальність, давати таку довідку чи не давати, що дитина здорова. Так, якщо дитина щеплюється за віком, то вона 6 років отримує останнє щеплення АДП, це дифтерія та правець, а наступне, і поліоміеліт в цей же час, а наступне щеплення вже по новому календарю не в 14, а в 16 років. Робиться теж АДП, дифтерія та правець. Тобто, якщо вона в 6 років отримала щеплення, ну, 6 до 7 фактично цей рік, то далі не потрібна ця 63-я форма, яка має дані про щеплення, вона не потрібна. Дитина щеплена. Чергове щеплення – це буде в 16 років. Пані Тетяна, от щодо цих документів. По-перше, інформація, яку ви знайшли на сайті Міністерства освіти і науки, це може бути, знаєте, мислів слух. Да? Тому що є відповідний наказ, який заюстований, того ж Міністерства освіти і науки від 16.04.2018 року. І саме за цим наказом про затвердження порядку зарахування, відрахування та переведення учнів до державних та комунальних закладів освіти для здобуття повної загальної середньої освіти, ми і відповідно цього наказу здійснюється зарахування дітей. Так от в цьому наказі довідки 063 про щеплення немає. Це було виключено тільки тому, що дані про щеплення – це є персональні дані, які не розповсюджуються, які повинні зберігатися тільки в медичних установах, де дитина наблюдається, наглядається і лікується і так далі. Тому цих довідок не повинно бути у батьків на руках, а ми, освітяни, директори закладів, не маємо права вимагати цих довідок, бо в цьому ж наказі є і заява, приклад заяви, яку треба написати для того, щоб влаштуватися в школу. І обов'язково в тій довідці 086, про яку ви кажете, є ж наказ Міністерства охорони і інструкція, як заповнювати цю довідку. І там взагалі не написано про те, що ви повинні написати, що яких щеплень немає чи є. Тут є чітко визначені пункти, що треба написати. І є один пункт номер 10 – рекомендації. Відповідно до клінічного протоколу. Да. І ці рекомендації в цій формі, в інструкції, теж написано, що пишеться. Або дитина здорова, або може відвідувати заклад освіти, або їй рекомендовано щеплення. Але які щеплення? Для кого ці рекомендації? Директор? Директор не медичний працівник. Ну, тобто це відповідальність лікарів, ви вважаєте? Це лікарів. Тобто, аби не давати довідку, у нас сьогодні в школі, на жаль, немає ліцензованих медичних кабінетів. І ті медичні сестри, яких ми зберігаємо в штатному розписі, їх функції більш освітньо-просвітницькі. Розумієте? І ми сьогодні не можемо сказати, що медичні сестри – це ваша відповідальність, ви слідкуєте за щепленням, довідки збираєте і так далі. Всі навіть медичні карти, які були раніше в школах, вони всі тільки в закладах охорони здоров'я, і стільки лікар відповідає за це, сімейний лікар і батьки. Тобто доля цих дітей, вона ще вирішується? Так розумію, ще триває спеціальна комісія? А ви знаєте, доля цих дітей буде залежати від першої волі
лікарів, які надали довідку, що дитина здорова, щоб і директора, який прийме ту довідку, яка у нього у них є. Пані Марино, маємо завершувати. От наостанок, от що ви можете сказати? Все ж таки є закон. От чия це більша відповідальність лікарів? Ну, тут у колізії, розумієте, є закон, який повинні ті ж лікарі виконувати. Є форми накази, форми довідок, які теж ці лікарі повинні виконувати. От і, ось і де? Де тут правда? Або має бути, да? Ну, на мою думку, так, державна політика визначена. Безумовно, вона повинна бути визначена однозначно. Оці всі колізії, які є між законами та наказами, повинні бути усунені, щоб всім було ясно, що і хто, що повинен робити. Допускати дітей, не допускати, при яких умовах і так далі, тому подібне. На даний час ми маємо те, що маємо. Ми маємо закон, який свідчить про те, що не можна допускати дітей нещеплених до організованих колективів. І маємо інші документи, на які посилаються ті ж батьки, і Конституція, яка теж там про права дитини, і дуже багато інших документів по захисту дітей, на які ті ж батьки посилаються. Тому це все треба усунути, щоб було ясно всьому суспільству, як діяти. Суспільне мовлення буде стежити за цими подіями і взагалі за процесом і важливістю щеплення і вакцинації. Будемо прощатися, побачимося на Суспільному.